Художником можна стати двома способами. Перший – робити те, що всі вважають мистецтвом. Другий – змусити всіх вважати мистецтвом, що робиш ти. Тобто до такої категорії творців відноситься Андрій Павлович Кулагін. Я прошу, щоб ви його викупали в зливі аплодисментів. Живописець, який представляв нашу Україну на більш ніж 120 міжнародних виставках. Він є лауреатом всіх можливих міжнародних нагород, включаючи золоту медаль, яку він отримав від з рук Папи Римського за найвищі здобутки європейського рівня за свою творчість. От у нього вчора відбувся день народження. Дві медалі. І у нього сьогодні просто день народження, який переростає в його мистецький вечір. Давайте, для початку ми подивимося невеличкий фільм. Я никогда не приступаю до работы, пока я ее мысленно не вижу. Образ ее. И как бы с образа с этого я срисовываю. Если этого образа нет, я буду ждать полгода, год. Когда я представляешь, садишься, и она пошла, бегом. Я много путешествовал до сегодняшнего дня, и, может быть, буду путешествовать, если все будет складываться. И образы часто умеешь увидеть где-то. И вот эти образы важно сохранить. Если нет возможности какой-то там зарисовки сделать, то хотя бы сохраняешь на фото. Потом начинается долгий момент искания. То есть делаешь эскизы разные, там какие-то зарисовочки. Иногда вот ничтожная зарисовка, которую показать людям, и она ничего не вызывает. Она больше натолкнет на мысль, чем хороший эскиз до картины. И вот за этими образами главная погоня, вот, скажем, моя, может быть, как художника. На самом деле все просто. У меня хорошая течет кровь. Я никогда ни на кого не походил. Творческий человек, наверное, больше всего похож на создателя, на Бога. Чем его похожесть? Он также видит чистый лист перед собой. И если он видит проект того, что будет, то посторонние люди этого проекта не видят. То есть будущее художник видит, что произойдет на полотне. И вот это будущее, задача как исполнить. И когда это выполняется, то если Господь вдохнул, когда уже сделал Адама, что называется, то художник на протяжении всей работы вдыхает в это свою, частицу своей души и вот это дыхание жизни. И если это вот как бы искренне происходит, если вот это в унисон идет желание, творчество, все вместе, то эта картина вызывает ответную реакцию у зрителя. Особенно это происходит в акварели, наверное. Я акварель люблю. И вот в акварели художник должен научиться как бы вдохнуть это дыхание, но чтобы дальше акварель жила своей жизнью и как бы не закончить чуть-чуть. Вот идеальная акварель, когда она течет, какие-то элементы сплетаются в образы, чуть-чуть не закончить. И тогда происходит чудо. Зритель начинает додумывать что-то. Вот эти образы начинаются в голове у зрителя додумывать. Таким образом, я называю это уважение к зрителю. И он встает моим соавтором, а раз он встает соавтором, значит, он любит художника. Вы узнали, да? Вы своих узнаете. Душа требует поиска и творчества во всяком деле, в отношениях людей. Даже если вы принесли котенка с улицы и хотите его приручить, вы проявляете творчество, как с ним наладить отношения. Котенок не проявляет творчество, он идет за вами. И вот душа работает именно вот над этими вещами. Душа всегда ищет, ну, как бы творческого развития своего. Вот, вот мое понимание души так, может, потому что я художник. Вообще-то художник очень счастливый человек.
И, наверное, художник, который верующий художник. Меня спрашивают, ты верующий человек? Я говорю, нет, я не верующий. И люди вздрагивают. Я говорю, я знающий Бога. Ну вот, и как я могу верить в вас, когда я вас вижу перед собой? Я так вижу Бога. Я могу картошку чистить, например, если дома. Я говорю, очисти меня, Господи, так же, как от греха, как эту картошку я очищаю. Чем плохо? Но вот почему я это выдвинул на первое место, потому что человек счастливый, когда он имеет отношение с Богом, и вот это вот момент молитвы, момент наивысшего счастья, это отношение с Создателем. Пока человек с Создателем не найдет общий язык, он не будет счастливым. Второй элемент счастья – это сам человек, это полчеловека. Мужчина – половина человечества, женщина – половина человечества. Пока эти вот не найдут двое друг друга, этот человек опять будет несчастный. Это поиск. И третье – это творчество. В момент творчества человек полностью теряется во времени. Он – картина, и вот это момент сознания. Он превращается сам в творца. Наивысшая степень счастья – обладать этими тремя вещами. Как только что-то выпадает, человек встает неполноценным. Thank you.
працювала на національних і недержавних каналах 40 років свого журналістського життя, можу сказати, прекрасна робота, який, як в магічному кристалі, ми побачили весь довгий творчий путь цієї людини. Бо, ну, можна так перефразувати і сказати, скажи мені, хто твої друзі і кого ти малюєш, і я скажу, хто ти. Там були і королі крові європейські, і папи римські, і звичайні наші нормальні, як кажемо, пересічні українці. І там були моменти, де Андрій Павлович брав участь і в першому, і другому Майдані. І були епізоди, як він один з небагатьох художників такого досить достойного віку, перші дні цієї війни, вступив до лав ТРО, пішов з гвинтівкою, в прямому розумінні цього слова, в руках, відклавши пензлики, палітри, фарби на потім, пішов відстоювати нашу Україну. І оце все, оця вся могутня палітра, всі його епізоди життя, вони прекрасно відображені на його картинах. Андрій Павлович, для того, щоб ми почали наш творчий вечір, вам треба сказати два слова. Виходьте. У нас такі достойні гості, у мене любимий є Валера Франчук. Вони ще скажуть його слово. І я всіх люблю, і ви знаєте, на самом деле художник без зрителя, это, знаете, как, не знаю, в чем сравнить. Добрый король тоже точно. Потому что если нет зрителя, то говорят, если бы ты ничего не продавал, писал бы все равно бы для удовольствия. А если бы тебя закрыли все платформы, не было бы где показать свои работы. Ну, наверное, на улицу показывал, ну не знаю. Ви знаєте, не треба не експериментувати, просто кажіть. Ви знаєте, ви просто сумкою. Ви знаєте, дорогі, художнику, артисту, писателю нужно обязательно обратное зеркальное отражение. Зеркальное отражение на зрителя. И поэтому я глубоко благодарен всем, кого я знаю, а еще больше благодарен тех, кого не знаю, потому что они самые объективные зрители. И мне надо насажаться на похвалу, они могут и матом послать, и плюнуть. И это самое здорово, потому что главное, чтобы художник это чувствовал. А этот день, когда я вроде как сам себя поздравляю вашим общением, а с другой стороны, повод есть услышать что-то от вас. Конечно, в день рождения слышишь только некрологи, такие хорошие. Но в любом случае, сегодня я хотел, чтобы это был творческий вечер, а значит, это совершенно другая картина. У нас будет сегодня потрясающая бандуристка исполнять, и она будет исполнять, и мы будем наслаждаться ее музыкой и ее именем. Возможно, это будущее имя. Больше как авансируемое имя. Она молодая. Точно так же у нас замечательная актриса Сак. Она тоже выступит. И это тоже ее имя. И я сказал, что давайте эти некрологи отставим в стороне. Не хочу я их. А вот давайте, как бы, каждый расскажет о своем творчестве больше. И если вы принесли сюда это творчество, и если оно, как бы, расширяет границы этой выставки, вот это самое дорогое. Может быть, стоит вообще менять вот эту программу вот этих вот художников, когда им аплодируют, собираются тут люди для того, чтобы... Но потом выходим и говорим, знаете, это дрянь работа была, это дрянь работа. Ну, что ему говорить, он уже не справится, дрянь. Я думаю, не брал бы твою работу, никто не знал. Такое дело. Про других буду сказать. Ну, поэтому, когда это будет здорово,
если мы артисту похлопаем, услышим, а этот артист еще скажет, что он исполнял, там Генделя, Баха, там еще два слова о Генделе, о Бахе скажет, это, конечно, будет очень вот поэтому я думаю, что ну, мне вести нехорошо, что, ну, опять на мой комиссар. Вырву штурвал. Да, вырву штурвал. И поэтому я думаю, что я буду там сидеть, а он объявит. Ну, сейчас кто-то выступит, да. Валера, может быть. Обязательно. Петя выступит, может быть. У нас там замечательный художник. Я у него был только недавно на персональной выставке. Филипп Чернобров. Конечно. Я загадочно так говорю, а свои должны знать лицо. И поэтому, и так, кто хочет, может выступить, я так как бы сказать, речь идет пока о некрологах. А потом переходим к нормальной части, и первое место, допустим, зайдет, она просит впереди, чтобы она просит не просто так, она уже снимает. Все працюют. Поэтому все на праце. И поэтому, милости прошу. Друзі, ще раз аплодисменти. Ви знаєте, от я дивлюсь в зал, і мені особисто, ну, я скажу чесно, що це та ситуація, коли в душі розквітають трояни. І тому я хочу запросити до імпровізованого мікрофону людину, яку дуже шаную, поважаю, люблю. Бо це людина, яку я називаю гордість і слава нашої України. Його персональні виставки я відкривав і проводив неодноразово. Кілька разів навіть це було за кордоном. Народний художник України, лауреат Чухівківської премії України Валерій Олександрович Франчишин. І ця людина – великий друг цієї людини. Нещодавно в нього була прекрасна виставка, яку ми теж тут відкривали. Дуже дякую, пане Сергію. Що сказати, Андрій? Дня народження – це одне, а от з тим, щоб продовжувати працювати, оце я тобі хочу побажати. Вас пішов вже віршами. Знаєте, зустрічаються люди чи ті, не випадково нікого. От щось таке йде людина по своїй дорозі життя, де має якусь свою мету. І от трапляється такий випадок, який потім перевертає все в ній, і вона щось знаходить зовсім нове, і вже починає по тій дорозі знаходити своє місце. Художників тим більше, це надзвичайно важливо. Я зустрів Андрія, ну там, мабуть, 100 років назад, я не знаю, скільки то ми живемо. Давненько живемо. І так виходить, що щоразу, а ми не дуже часто перебігаємо, бо в нього своя робота, а в мене мої виставки, а я такий, що я відмовити не можу. Запрошують, ну то я так нахилився, подякував. І беруся робити списки, беруся робити все, що потрібно до твоєї виставки. Прекрасні Андрієві кольори. Барви. Колись Василь Іванович Забашта, розповідаючи студентам на своїй виставці, 90 років йому було в Академії мистецтв, якраз про це і сказав, що коли митець пише барвою, коли та барва грає в його руках, грає пензлем, грає на полотні, ото є тоді народження отого справжнього. І в тебе в кожній картині, яку ти написав, а в тебе написано дуже багато і різних. Я ще пам'ятаю, ми були на виставці, мабуть, у політехнічному університеті, де була в тебе серія східна, та серія була. Це чудові твори, які належать перу видатного майстра, професіонала з високої букви. Людина, яка любить свою працю настільки, що все інше відходить на другий план. Чого ми і зійшлися? Бо я такий самий пришивальковий. В цьому плані я в 6 годин ранку вже в майстерні.
і пів-8 о 8 вечора йду додому. Щоб трошки подивитися на рідних, то так цілий день їх не бачу. І все, що робиться для рукою художника, все робиться, ти правильно сказав, друже, із благословіння Божого. Бо іначе воно не виходить. І потрібно дуже шанувати оту Божу благодать, те благословіння Боже, яке він нам посилає кожному в своїй професії. Кожному помалювати, от комусь розказати телефони, поету писати, композитору складати ноти, мелодії. Ми від дружиною і з донькою, наша родина Франчуків, щиро сердечно вітає тебе і твою дружину Олю, днем народження. Я не хочу казати, що ми не зустрінемось. Я знаю, що ви наслідуючий рік в нашій галереї, муніципальній Веснянській галереї, зробимо виставку Андрія Кулака. Браво! Дякую. Попрошу до нашого імпровізованого мікрофона великого друга Андрія Павловича Кулагіна і великого друга музею Марії Зенковецької, який практично всі виставки наші відвідує, це заслужений художник України Петро Зіркунов. Будь ласка. Він представляє спілку, але він не лише спілку представляє, це самодостатня бойова одиниця. Я був в нього майстерні. Людина в прекрасному тоні, це така ж сила, як Андрій Павлович. І те, що він творить, те, що він витворяє, ви навіть не знаєте. Я запрошую вас до себе в майстерню, щоб подивитися, як мене велика. Але я хочу вас і себе привітати. Я через слово якось цього молодого чоловіка, це йому вчора було 13 років, да? 13. Це 50 у паспорті написано. Але що цікаво, що коли одне діло, знаєш людину, коли приходиш на виставку, дивишся роботи, я кажу, це дійсно високий професійний рівень. Я навіть не знаю, як, скільки треба сидіти в майстерні, чи що зробити. Тут, коли бачив я відео, я кажу, раз побачив це відео, оказується, що ти ще на Марсі ще не був, а так вже вся земна куля, все вражає, все робиш, які пейзажі красиві. Яке от навіть це, що ти розказував, що хвиля зароджується, що саме, таке теж. Це треба людині мати не тільки хист до малювання, а ще й мати таку якусь таку композиційне рішення і думати про те, що воно повинно відбутися. Я хочу привітати тебе з тим, що ти сьогодні оцим людям закладеш якусь любов до красоти, до історії, до всього історії, тому що твої твори, люби, що натюрморти, що там оці пейзажі, що там любий пейзаж, це іде про те. От, будь ласка, я потім писав. Іде, воно люди сприймуть це, і підете ви звідси будете згадувати, тому що тільки на таких виставках зустрічатися з такими. Ну, то, що Валера розказує, теж твори мистецтва, я не знаю, хто тобі їх малює. Так само і Андрія теж, він каже, це рами надягаю, а не відомо, хто відки на роботу беруться. Але те, що художник працює, я вже не один раз розказував, художнику дано право працювати. І дійсно є художники, які розказують, як я куди-то накладу, що тут зробили, що це там буде. А є такі художники, що дійсно виставляють свої роботи. У нас багато в Україні є художники, які телебачення і там і все, що такі преси про нього говорять, коли ти ходиш на виставку, ви знаєте, щемить душа, то ужас таке. От. Я ще хочу сказати, я не знаю, як може те саме, але тут є адміністрація все. Я пропоную от Кулагіна Андрія висловити названня заслуженого художника. Ви підтримуєте? Бачимо. То, що спілка спілкою, треба, якщо ти ж де в Ізраїлі живеш, місцевість, район і місто теж
повинні подати на звання. Зараз це тут є проблеми з цим, що це таке, ну це пережиток, це таке розказує, що це таке. Це дійсно, але це є заслугою. Його твори, ті портрети, які, подивіться, які образи зроблені. Це як робить зараз, приватичні картини, Майдан, все як зроблено, і це залишається в історії. Я ще хочу, хто із вас тут бізнесмени, давайте знайдемо приміщення. І от збирати оцим сьогоднішніх художників, збирати, залишати роботи. Хай даже Люфон буде стояти якимсь словом, але це буде історія нашої країни, України і земної полі. Я тебе вітаю і вас, вітаю без творчість, обажаємо. Директор музею майстерні Івана Кавалерідзе Сан Санич Юнін, який провів на одну виставку персонально більше, ніж я, Андрія Павловича. Заслужений працівник культури України. Учасник бойових. Учасник Базанич, ваше слово, будь ласка. Ну, по-перше, друзі, увага, ми ж не хочемо висіти. Я вас ще раз питаю, пане Андрію, я дуже радію, що філія поважного музею, музей Зінковецької, зробив ще одну виставкову площину в місті Києві, де мають право виставлятися художники, а особливу увагу, я можу вам сказати, вибачте, пане Андрій, треба на сьогоднішній стан надавати виставкові площі молоді і дітям. Це дуже важливо. Повірте мені, що у нас деякі великі митці позаздрять тої талановиті молоді, яка у нас є, завдяки яка буде будувати нашу незалежну Україну. А Кулагін, він геній. Андрій Павлович, щире вітання з виставкою. Сергію, дуже дякую за запрошення, дякую за запрошення. Україна переможе, іншого нема. А Кулагін, я знаю його одну штуку. Він не казав це, ти не казав. Він запретив собі малювати рік. Одна робота є Кулагіна, його автопортрет, який спонувався музей Кавалерідзе, проєкт «Стан перемоги». Що він приїхав ко мені? Це не до мене, це до Олеся. Він експонувався в Дніпрі, в Чернігові, я знаю. І Андрій Павлович не малює, він сказав, я буду малювати після перемоги, після того, як це все пройде через моє серце, через мій розум. І це теж позиція, яку треба поважати. Це теж позиція. Але то, що я побачив, я не всі роботи Майдану бачив. Там просто то можна робити окремо. Поаплодуємо на нашому музею. Так, пані Світлана Алекс, шеф-редактор журналу «Епоха», організатор мистецьких заходів. Будь ласка, сюди. Давайте. Я ж бачу, що ви там щось пишете, комусь я пишу правду. Підходьте, пані Світлана. У вас такі подарунки. Тримати всі мої проєкти. Ну, останній буде куратором проєкту «Сфарагд Іван Хвиля». І на кожний проєкт я... Ось вона, світла. Да, на кожний проєкт я дивлюся, кого можу запросити до куратора. Хто має право керувати мною? Ну, я так, або сказати мені. І що можу сказати? Ви найкраща людина епохи. Я хочу сказати, будьте здоров'я. І я такого не казала. Я кохаю усіх. Усіх твоїх красивих. І тебе також кохаю. Тут дружина стоїть, Андрій Павлович. Вона всі знає. Ну, я не знаю, я її також поважаю. І дякую, тому що така підтримка була завдяки дружині. Те, що вона на її руки. І кохання, і підтримки. Так що велика дяка, подяка. І вам невеличкий такий презент від мене. Дякую.
дивіться, ви ж тут мистецтво знавчині, яка прекрасно, ну, вона розуміє, про що йдеться, бо я ж журналіст, я популяризатор мистецтва. А серед нас є пані Наталія, будь ласка, теж не з порожніми руками. Поаплодуємо. Наталія Василишина, мистецтвознавець. Я хочу сьогодні привітати Андрія Павловича з днем народження, побажати йому міцного здоров'я і такого невичерпного творчого натхнення. Тому що його роботи всі просто неймовірні. І його оця різножанровість, да, в кожному жанрі він на висоті. І ці роботи мені особисто дуже подобаються, хоч мистецтвознавець не може казати, подобається чи не подобається, він оцінює роботу. Тому ось ці роботи, вони мені дуже близькі, рідні. І мені дуже подобається те, що ваші роботи, в них є той, те світобачення, яке є у мені. Тобто от хтось казав, що вони сонячні, вони радісні, немає якогось негативу. І, як сказав класик, краса врятує світ, і я думаю, що ваші роботи сьогодні дуже важливі для нас. Дякую вам за цю прекрасну роботу. Алла Горбунова, президентка Міжнародного благодійного фонду «Сонячних». Про ті, хто не знає, це мій особистий персональний друг, а головне, чим знаменита ця прекрасна сонцелика людина, це людина, яка провела за своє життя безліч фестивалів, в яких брали участь, увага, більше 300 тисяч дітей з різних країн світу. Будь ласка. Я побачу стільки знайомих. Галуся, кажи. Переді мною казали, що не можуть оцінювати, а я можу оцінювати, бо я роблю міжнародні дитячі фестивалі, конкурси, і я вам за кожну роботу ставлю гран-при. А хтось ще перед цим казав, що боїться признатися в любові, а я не боюся, я вас люблю, ви дуже симпатичний мужчина. Приживі дружині. Так. Будьте щасливі, много літа вам, і з днем народження. Ну що, Андрій молодий, юний, тільки життя починається, порівняно зі мною, а всі інші тут молоді, юні, красиві. Ну я вже почав ходитися, тобі вже, напевно, другий, третій рік, в музеї інших, і він не розкривається для мене, бо я його так широко не знаю, як можу бути в інших. Дивлюся, ось там майстерня, так все на віка, можна сказати. І він, видно по його фігурі, що це стоїть місця людина на землі, пише і пише, і люди дорогі, а він все одно пише і малює людини. Ну що, бажаю, щоб це переросло в музей великий, широкий, бо тут півгодини показує відео це, а треба це все вживу виставити великі зали. Андрій, дякую, що він був у мене на виставці. Музей Шевченка, я без всякої скромності скажу, у мене за три неділі було переглянуло більше 4 тисячі людей. Так що так сталося, що ми вже на рівні з Тарасом Шевченка, і вже там 4 зали були, і був на відкритті Андрій, багато художників інших, Мені, я вважаю, що перейшов невеликі, дуже великі зали, щоб показати. Він виставлявся в минулому році в найбільших європейських музеях. В Німеччині, у Франції. Що можна було в це, я відказався. Я там припадковий. Ні, то малий, це чуть більше від цього, і він популярний. В минулому році людина виставляли в Гамбурзі, Гановері чи де там. Німеччина. І я даю підтвердження нашого пану комісару, що зараз війна закінчиться обов'язково перемогою. І народ, я вже маю зв'язки з Європою, знаю там яка є історія, вже приходять цінники мистецтва, вже відбирають роботу. У мене так стало, що після закінчення роботи у мене двоє дуже важливих людей, які займаються.
хотіли б купити в мене серію робіт, але так воно ще не готові. До цього у мене десь не пройдеть, витягли з телефону в метро, і там всі зв'язки. Нічого. Я думаю, що це ще рано. Відмовимо. Не треба. Ще раз бажаю. Я вважаю, що не обіжу. Що таке музей? От багато людей кажуть, пішли в музей, забуваючи, що слово музей від слова муза. Муз у нас Девід. Правильно? Девід. І от одна із муз, яка зараз виходить, буде декламацією, чи чим ти сьогодні будеш займатися, Юлечка? Декламувати, чи співати, чи що? Доброго дня всім, вітання Андрію. Я сьогодні маленький номер покажу свої вірші авторські, так як Андрій просить читати власні вірші, а не колись. Я Юлія Сак, актриса, кінорежисер, поетеса. У мене канал «Зірка Фенікс» у тебе. І з Андрієм ми познайомилися саме, коли я запросила на свій канал його, вже особисто познайомилася, зробила велику програму із серії «Божий дар». І це було на соте інтерв'ю, ювілейне. Одні ювілеї. Ти сьогодні 60-го виставка. Можу сказати, що я така ж ненормальна, як Андрій і Валерій Франчук, тому що для мене мистецтво – це все, це життя. І я працюю постійно, майже без вихідних. І це щастя. Проте сьогодні мій перший вірш. Про нас митців і про рай під час війни. Коли рвуть гармати, то музи не звучать. Але мої не вміють страждаючи мовчать. Коли біда і горе, коли нестерпний біль, мій шлях, моя дорога до сяйва через біль. Мої прекрасні музи, натхнення, любов, цвічне, величне, основа і заслуга, опора раді щастя, спасіння і краса. І це Господнє диво, сіяння небеса. Від бруду очищає мистецтво світлий глаз, собою надихає. Каже, добрий час. Господь створив людину, вдихнує дар, дариття газ зменшається і лються, як не так. Віктор життя дариці, для мене мій талант, зв'язок із Богом, світом. То велич. Коли рвуть гармати, талант мій – це життя. Це світло, подих, їжа від смерті, укриття. Я люблю тебя. Но душа обжигает мне слеза. Что ж мы смертны, как это честь? Как писали я чувствую спокойствие.
легко. Тогда уходит боль и разногласие. Тогда наш взгляд становится звездой. Тогда в душе у нас едет солнце. Бог, если кто-то видит тень, тепло каменье светлое оконце, и мы опять видим светлый день. Вот я вижу, это хлеб, и он не друзі, оскільки у нас є ще одна велика муза тут присутня, я хотів би передати, я можу представити цю людину сам, і мені було б дуже приємно. Але в нашій залі є педагог цієї суперталановитої молодої людини, народна артистка України Людмила Ларікова, викладачка консерваторії імені Петра Ілліча Чайковського, доцент, і там можна багато прораховувати. Вона зараз представить свою кохану любиму ученицю. Діскова. Так. Коли Бог довіряє тобі алмаз, і коли ти маєш право не зіпсувати, а дуже трепетно гранити цей алмаз. І коли вже з цього, з цієї спільної роботи виникає музика, хочеться довірити перший такий вихід цієї неземної жінки, яка має, є Анна ім'я, є Марія, не прості ім'я. Її звуть Марія і Анна, Марія-Анна. Її ім'я, її руки, її душа. Соприкоснулися, доторкнулися до Баха, до Моцарта, до Шопена. І зараз я не хочу говорити навіть прізвище цього ангела. Виходь, будь ласка, Мариночка. Зараз вона без оголошення, що вона гратиме різні настрої. Але це дуже висока музика. Ви коли зануритеся в цю музику, ви не побачите бандуру як козацький інструмент. Ви не побачите бандуру як інструмент, який супроводжує голос. Навіть голос буде дизайний. Бах, Моцарт, Шопен і Марія і Анна. Thank you.
і Шопен. І Шопен. Так. Це знову. Це special for you. Special for you. Little present. Навіть іменинник
здійснити в ефір вас.